Хто сильніший? Наталя Забіла. Одного разу сонце й вітер посперечались не на жарт. Хто з них із двох сильніший в світі і більш за те пошани варт? Говорить вітер: «Я суворий, я нажену на всіх страхи, я розхвилюю сині море, я і на хатах зірву дахи, я взимку віхолою вію, усе заметами запну, я і тебе здолать зумію, на тебе хмари нажену». Зате ж весною сонце каже: «Поглянь на перші квіточки, на них мій промінь тільки ляже, вони й розкриють пелюстки, і на деревах змерзлих, голих, бруньки розпукуються теж. Мені послушне все навколо, бо сили маю я без меж. Як влітку все росте і спіє, це ж я життя всьому даю, це ж я усе навколо грію і все ласкаю і люблю. Коли ж пташиний спів замовкне, я порядкую як на те, звелю тихенько, листя жовкне, і листя стане золоте». Скривився вітер нетерпляче: «Еге ж, це поки я притих, а як подму, тоді побачиш, що залишу я з квітів тих. Та ще й без жодного зусилля я на дерева налечу, і все те жовте листя з гілля і позриваю, і розмечу. Та що казати? Нумо нині, ми перевіримо, хто із нас скоріш страху завдасть людині і роздягти зуміє враз». Пішли. Аж глядь, по полю чітко веде до ставу людський слід. І справді, здалека вже видко, людина вибігла на лід. На голові пухнаста шапка, на плечах теплий кожушок, кашне червоне в білу крапку, та ще й ремінний поясок. І ковзани в людини гострі, її впізнати можна враз. Звичайно ж, це людина Костик, отой, що ходить в другий клас. Ось він на старті, як годиться, пригнувшись на хвилину, став та й полетів, помчав, як птиця, через увесь широкий став. А вітер каже: «Ну й людина, та хто ж її не дожене? Зірву я миттю й кожушину, і шапку, і в крапочку кашне». Присвиснув вітер і помчався. На хлопця налетів, як стій. І тут, на диво всім почався, між хлопчаком і вітром бій. Завивши так, що стало жаско, за шапку вітер враз смикнув, а кость лише міцніш зав'язки під підборіддям затягнув. Тоді, іще грізніш завивши, рвонув вітрило кожушок. А Костик, ходу не спинивши, затяг тугіше поясок. Вітрило за кашне узявся, бо ще двобою не кінець. А кось лиш дужче замотався і заткнув кінці за ремінець. Та як почне робить фігури, виписувати кренделі, і вітер зупинився похмуро, та й ліг без силу на землі. «Тепер вже я візьмусь за діло!» Тут голос сонце подало, і заблищало, заясніло, розливши світло і тепло. Воно торкнулося обережно до хлопчакової щоки, та й каже: «Скинь важку одежу, щоб далі бігать залюбки!» І Костик скинув кожушинку, жбурнув кашне і шапку в сніг, і, заспівавши пісню дзвінко, навколо ковзанки побіг. Сплеснулась рибка в ополонці, лід заіскрився, наче скло, і вітер подивився на сонце та й каже: «Ти перемогло!»